Бавовна у Мелітополі. Потужні вибухи цієї ночі чуло тимчасово окуповане місто. За попередніми даними, є влучання в одну з російських військових баз. За словами мера Івана Федорова, саме цю базу рашисти вже вкотре намагаються відновити біля аеродрому. Колаборанти одразу ж відзвітували кремлівським кураторам, що спрацювала їхня протиповітряна оборона. Федоров у ефективності ворожої ППО засумнівався, бо дим з бази видно й досі.